Я насолоджуюсь вечором п'ятниці, тому що коли приходить шабат, це особливий час, дуже особливий час. Мозок починає перезавантажуватись, день стає таким трошки іншим. От, і я не знаю, що ви очікуєте. От, а я очікую, що нам усім стане краще. Тематика, яку ми сьогодні будемо з вами обговорювати, це тривога і депресія під час війни, як з цим бути, як допомагати, що з цим робити. Так як ми вже почали безпосередньо нашу таку активну дискусію, одразу скажу вам, давайте почнемо з тривоги. Тривога здається нам чимось простішим, правда? Порівняно з депресією. Депресія – це такий айсберг, такий серйозний, на який їде наш Титанік, да? Або вже наїхав. І ти з розпоротим бортом, там «Мейдей, Мейдей». От. А тривога – це Титанік, я на Титаніку, але щось не те з двигуном. Значить, дивіться. Тривога – це дуже класна штука насправді для людини. Це водії знають, коли чек загорівся, знаєте чек, да? Чек, коли ти їдеш і в тебе загорівся чек. Це попереджувальна жовта лампочка, яка тобі каже, що з двигуном або з комп'ютером або з трансмісією щось не те. Тобто майте на увазі, що машина може зупинитися, або вам треба заїхати до майстра. Буває, що причина не ніяка, а буває дуже серйозна причина, правда? І тривога, коли вона з'являється у нас, це якраз та сама лампочка, яка нам показує, що є певна причина, по якій нам треба звернутися на СТО, на станцію технічного обслуговування. І своє серце, свій мотор завести туди і полікувати. Це нам попередження. І існує природня тривожність, безумовно, вона може бути генетичною. Генетична тривожність, сьогодні я консультую військового, хлопця 22 роки, він сапер, і він боїться повертатися на нуль назад. 30 листопада він поховав свого побратима, який був я на його місці в той час, коли він був у відпустці. І побратим загинув. І після похорону військовий цей хлопець, 22 роки, на 3 роки старший моєї старшої донечки, він каже, мені періодично з'являється картинка, що в труні лежу я, а не побратим. І мені складно, мені тривожно. І я одразу перевіряю його на генетичне походження тривоги. Я кажу, як себе почуває твоя мама? Він каже, у мами псоріаз. А псоріаз – це психосоматична історія. А я кажу, а що сталося, що в неї з'явився псоріаз? Вона каже, вона перенесла дуже великий стрес у нашого старшого брата. Він був при смерті, там була проблема серйозна з серцем. І її покрило цим псоріазом. Тривожність вже є генетична. Тобто вона є якась там причина конструкторська, така якась проблема, яка перенесла з мами до сина. Плюс, враховуючи те, що вони з татом, це ми одразу ми копаємо дитячу травму, вони з татом не є друзі, тато в нього любитель, одружений на бутилці, на пляшці, і відповідно дитина, яка має непостійного батька, буде з великою ймовірністю більш тривожною, тому що дитина очікує довірливих стосунків від батька. І відповідно він тривожний. Тобто він каже, воно в мене наростало. Перший 200-й побратим, другий 200-й побратим, третій, каже, це була вже остання краплина, яка тепер мене привела до стаціонару. Генетично це може бути таке. Це наше покоління,
Ви знаєте, я народився в поколінні X, я народився в 1978 році, але з 80-х років почалося народжуватися покоління Y. Y-ки – це люди, ну я також в тому числі, як пізнє покоління X, людина, яка побачила розпад Радянського Союзу, побачила створення Росії, бо я народився на території Радянського Союзу, але виріс на території Росії. І я бачив лихі 90-ті, і це решта. І ця невпевненість, от, різноманітність життя сформувала покоління людей, які зараз народили нове покоління людей зумерів, ну і ще народжується покоління альфа. Але ігреки – це покоління само по собі тривожне, є тривожним. І це покоління намагається заробляти кошти, формувати собі якісь баланс, якийсь такий запас кишені, щоб ну, відчувати себе впевненіше. І саме це покоління дуже нелегко сприймає чергову нашу війну, наше широкомасштабне вторгнення, тому що це нам дрова в багаття тривожності. Набута тривожність – це та, яка у нас заходить протягом нашого життя. На жаль, на превеликий жаль, не всі сім'ї ідеальні. Ну, скажімо так, 98% сімей не є ідеальними. І коли батьки не є стабільними, вони не є присутніми, тобто вони в основному відсутні, вони на заробітках, вони щиро працюють, вони, наприклад, можуть бути гарними священнослужителями, ну, просто вони дуже багато присвячують часу роботі, надто зайняті батьки, і як наслідок це діти, у яких не формується якісних стосунків з такими батьками, саме такої, от з такого віку. З 0 до 2 років. І тут формується прив'язаність. Вона має сформуватися у людини. Якщо вона не сформувалася або формувалася неправильним шляхом, формується вона як тривожна. Є декілька видів неправильної прив'язаності, і одна із них – це тривожна прив'язаність. Дитина така, вона, якщо ви, можливо, бачили, вона бігає постійно за мамою, за юбкою, тримається за спідницю, за татом, постійно плаче, щось тільки мама тиряється з горизонту, одразу починаються плачі. Це тривожна прив'язаність. Чому? Тому що дитина не відчуває довіру, не відчуває стабільності мами. І це відчуття починається з дуже простих речей. Коли дитині треба дати молочка грудного, мама відсутня або нервується, або там щось, якісь в неї там питання є. І відповідно, або тато не завжди там обіймає, або він то обіймає, то дає підзатильник. І це дуже незбалансований підхід. Дуже незбалансований підхід, який у дитини підвищує рівень тривожності. Тому що він постійно на стрьомі. Він не знає, як поведуть себе батьки. І відповідно, це ж в доросле життя. То напряг з приводу вчителя, напряг з приводу шефа, напряг з приводу чоловіка, дружини, хлопця, дівчини. І ти в такому напрязі, в напруженні живеш. Така пружинка в тебе є. Тобто наслідком цього є страх базовий, він є в тобі, якби він ховається, але він там є. Це страх, в першу чергу, втрати, недовіра і, як наслідок, намагання контролювати ситуацію. Людина намагається контролювати ситуацію. Вона йде двома шляхами. От сьогодні я їхав і подивився на провідника поїзду, який мене віз, нашого вагону, і я зрозумів, що в нього... Він людина, яка точно контролює сам себе. По-перше, він їде один, не в парі. Тобто він сам собі пилисос. От, він там сам собі все контролює. Хороший, непоганий, але намагається контролювати, тому що він знає, що для таких людей прислів'я найкращий спосіб зробити найкраще – це зробити як? Самому. Оце ознака того, що людина не навчилася від батьків або вже набула поганий досвід, і вона приречена на те, щоб дійсно працювати самій, але будувати командою, тому що в команді ти маєш довіряти, знати одразу, що це будуть лажати ці люди, косячити, але продукт в ітозі буде класний, набагато
цікавіше, ніж коли ти сам це намагаєшся це зробити. І намагання контролювати – це жінка, яка буде ідеальною дружиною алкоголіка. Це буде ідеальна дружина людини, яка може звісити ножки, ручки і дивитися, як дружина паше, там насолоджується життям, тому що контролює. Але ця дружина не буде щаслива, бо тривожність не буде її залишати. Також для перфекціоністів, там я бачу таку наполегливу руку десь от з цього сектору, де перфекціонізм. Да, перфекціонізм – це якраз от впевненість в тому, що все проконтрольовано по полочках, і ось воно цей. От. Це дуже така бомба з дуже заповільненою дією, але вона спрацює колись. Ще причиною тривожності є хибна пріоритетність наших кол близькості. Ви знаєте, що у людини є кола близькості. Тобто є найближчі люди, є самі рідні, та? Там дружина, діти, рідні, хтось вони там, мама, тато, друзі. Далі вже не такі знайомі, потім ми доходимо до таксистів, от, ну і так далі. Да? От, і вже там до громадян країни-агресора. От. Тобто, і от ми дивимося на ці кола близькості. І іноді буває так, що кола близькості переплутані, пріоритетність порушена. Наприклад, люди з роботи чомусь опиняються ближчими, аніж дружина або дитина. І в цей момент з'являється дисбаланс, і Господь, який тебе створив з правильними колами близькості, поселить твоє серце тривогу, допоки ти не зрозумієш свою помилку і не перебудуєш все, як має бути. І ця тривога буде сидіти в тобі до тих пір, доти, доки ти не перебудуєшся назад. Незавершене прощення – ще одна причина для тривоги. Чому? Тому що незавершене прощення… Прощення – це процес завжди. І ми за умовченням мусимо прощати людей. Немає значення, це хто. От, і завершити це прощення – наш обов'язок, тому що так каже нам Господь. Але незавершене прощення – це є продовженням хронічного стресу. І коли стрес хронічний і незавершений, тоді ти будеш постійно з цією лампочкою їздити. І ти нарешті скажеш, так, треба заліпити ту лампочку, або там треба відрубати якийсь там проводочок, головне, щоб воно не світило, або приїхати і сказати, так, відрубайте мені там, це, типу цей. От. Наступна ще одна причина для тривожності – це залежності близьких людей. Я вже трішки боком зачепив цю тему. Залежність людини з'являє для нас хронічний стрес. Навіть якщо ви виросли в нормальній, адекватній сім'ї з хорошими, адекватними батьками, коли з'являється близька людина залежна, це людина не постійна. Тобто вона неочікувана. Це людина мавпа, обвішана гранатами, яка буде постійно вам сюрпризи викидувати. От. Ну, от ви бачили, да, цього тижня відео з Закарпаття. От, людина вирішила, зайшов на засідання і кинув гранати. Ну, дуже нежданчиком. От це сталося. От, залежна людина буде робити це постійно. Буде робити це постійно. І ти не знаєш, коли, в якій кількості вона це кине. І ти не просто в суцільному броніку ходиш. Це ж важко. Ти постійно на прузі. От. А вона тобі каже, та зніми ти бронік, не буду я цей. І вже чіку віднімає. Розумієте? Тобто пляшечку відкрила і вже прийняла. От. Ідолопоклонство – це наступна причина для тривоги. Коли ми псуємо наш світогляд, ми може навіть і не знали, що справжнім Богом є Господь Бог, а не гроші, не якісь інші ідоли, тоді тривога буде постійно. Тому що коли ти ідолопоклонник, тоді це означає, що ти вже стоїш в черзі до психіатра. Ти вже там записався. Чому? Тому що диявол використає цю слабкість, він виб'є твого ідола, він його забере, і ти опинишся з діркою замість
об'єкта поклоніння. Ну і все. І, будь ласка, до мене в кабінет. От, лікувати тривогу. От це загальне таке, що я можу сказати про тривогу так, щоб швидко, щоб довго часу не займати.